Вітаю вас! Мене звати Христина Росяєва, я юристка системи безоплатної правничої допомоги. І сьогодні хотілося б розповісти про зберігання трудових книжок працівників в умовах правового режиму воєнного стану. Роль трудової книжки для кожного працівника полягає у підтвердженні трудової діяльності. І коли людина виходить на пенсію, трудова книжка дозволяє підтвердити стаж, страхові внески, інформацію про роботодавців та інше. За загальним та всім відомим правилом, зберігати трудову книжку працівника має підприємство, на якому він працює, і видати її на руки зобов'язаний лише у випадку, якщо працівник звільняється. Однак, оголошення в Україні воєнного стану стало підґрунтям того, що багато громадян, які хвилюються за свої трудові книжки, оскільки не можуть бути впевненими, що приміщення, де зберігається їх трудова книжка, не зазнає пошкоджень чи руйнування, звернулися до керівництва з проханням віддати їхні трудові книжки на руки під розписку про повернення після закінчення дії воєнного стану. Такі побоювання цілком зрозумілі, але у будь-якій ситуації, як працівнику, так і роботодавцю треба діяти передусім за законом. Тож, де має зберігатись трудова книжка під час воєнного стану? Згідно із законом, правовий режим воєнного стану не визначає жодних особливих умов зберігання трудових книжок працівників. Однак, ще 10 червня 2021 року набули чинності зміни в законодавстві, які регулюють облік трудової діяльності працівника в електронній формі та передбачають, що протягом 5 років відбуватиметься переведення обліку трудової діяльності працівника з паперової форми трудової книжки в електронну. Тож, зберігати паперові трудові книжки нових працівників, прийнятих з 10 червня 2021 року, роботодавець вже не зобов'язаний. А от трудові книжки працівників, трудові відносини, з якими було розпочато до 10 червня 2021 року, зберігаються у роботодавця на підставі законодавства, яке було чинним на момент прийняття таких працівників на роботу. Що робити роботодавцю з трудовими книжками, які зберігаються в нього на сьогоднішній день? Починаючи з 10 червня 2021 року розпочався відлік часу – це 5 років, наданий на подання оцифрованих або просто сканованих копій трудових книжок до Пенсійного фонду. І вже після того, як Пенсійний фонд України завершить роботу щодо включення відомостей про трудову діяльність працівників до реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, наявні у роботодавців паперові трудові книжки видаватимуться працівникам на руки особисто під підпис. Роботи з оцифрування трудових мають бути виконані до 10 червня 2026 року. А протягом перехідного періоду можна використовувати як паперову трудову книжку, так і електронну форму уже наявних або внесених відомостей про трудову діяльність. Чи законна вимога працівника щодо видачі йому трудової книжки на руки вже сьогодні? На сьогоднішній момент роботодавець не зобов'язаний видавати працівникам трудові книжки, проте відсутній підставі відмовити працівнику у видачі такої трудової книжки на його вимогу. Проте таку вимогу бажано оформити у вигляді заяви, де працівник обґрунтовує необхідність такої видачі. Однак одразу звертаємо увагу на те, що у разі видання трудової книжки працівнику на його вимогу роботодавець знімає з себе відповідальність за збереження трудової книжки. І наостанок хотілося б зазначити, що переведення трудових книжок в електронний формат надасть можливість працівникам будь-який час самостійно перевірити свій страховий стаж, а в майбутньому автоматично вийти на пенсію без візиту до Пенсійного фонду. У разі, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру чи бюро правової допомоги за номером 0486230734 або 20530.